скасувати другу платіжку за газ. Депутати облради звернулись до Кабміну з вимогою відмінити плату за транспортування блакитного палива. Окрім того, на сесії вирішувалася доля протитуберкульозних диспансерів. Не закривати лікувальні заклади просили медпрацівники, які прийшли на засідання. Більше розповість Мар'яна Боднарюк. Буковинці протестують, ігнорують виплати і не знають, що робити із платіжками за транспортування газу. Депутати облради нині разом із представником товариства «Чернівці ГАЗ» обговорили те, що зараз на слуху у всієї країни. Це все є накрутки величезні, які на сьогоднішній день немає конкуренції, ви собі просто ціну ставите, а ми тут сваримося. А той «Чернівці ГАЗ» і в своїх розрахункових документах завжди давав окремо статті «Газ», «Постачання», розподіл, транспортування. Тобто це не нова платіжка, вона лише відокремилась. Згадали депутати і за те, що більшість буковинців у селах проводили газові мережі за свої гроші. Буковинці, мабуть, не всі знають, що на 80% збудовані газово-транспортні мережі за їхні кошти. Це інвестиція громадянина, який вклав кошти в цю мережу. Якщо ми за власний кошт колись робили газомережі, то тепер ми є акціонерами, членами акціонерного товариства «Укргаз» і так далі. Правильно ми розуміємо? Однак і на такий аргумент Дмитро Голубченко має контрвідповідь. Хорошо, вони побудували, вони хочуть відокремити світ очищення через ці газ, поставити окремий рахунок і саме обслуговувати мережі. Такі пояснення газовика для депутатів не стали переконливими. Відтак обранці звернулися до Кабміну з проханням скасувати абонентську плату за транспортування газу. Гаряче дискутували на сесії і під час голосування за ліквідацію протитуберкульозних санаторіїв у Красноїльську та дитячого у Садгорі. З 1 квітня їх припиняють фінансувати. На захист прийшли медпрацівники. На заклад з 1953 року функціонує. І до цього ніхто не бачив, які там дерева, де він побудований, чи на асфальті, які там приміщення. Ніхто не цікавився нашим закладом. А коли постало питання ліквідації цього закладу, то всі дуже добре знають, що робити. У мене питання, що робити з туберкульозом в Україні? Шляху назад немає, кажуть у департаменті охорони здоров'я. Санаторії закривають у всіх областях. Санаторій – це оздоровлення після перенесеного лікування. І сьогодні витрачати третину бюджету обласної дитячої лікарні на оздоровлення 500 дітей, мабуть, є недоцільним. Тим часом дітей, які опинилися у групі ризику захворювання на туберкульоз, будуть відправляти на оздоровлення у альтернативні санаторії, але вже державного рівня. Держава не закриває загальнодержавні, загальнонаціональні санаторії протитуберкульозні. У нас їх є як мінімум 4, які знаходяться в Одесі біля Чорного моря, та санаторії, які знаходяться в Яремчі. Натомість у приміщеннях санаторіїв пропонують облаштувати реабілітаційні центри. У Красноїльську – для військових, а у Садгорі – для дітей з хронічними ураженнями нервової системи. Ми пропонуємо альтернативу, щоб не закрити заклади, дали можливості і хворим лікуватися, а також тим працівникам, які сьогодні працюють і в одному, і в другому санаторії, переходити так, переходити в новостворені заклади. Втім, є одна проблема. Аби ці реабілітаційні центри повноцінно запрацювали, їм потрібно укласти договір із Національною службою здоров'я України. А як відомо, цей процес довготривалий. У ОДА прогнозують, це займе щонайменше півроку.